пожарная тревога. Срочно покиньте помещение. Внимание! Срочно покиньте помещение. Руби чайство! Кто сошел? На воду! Воду швидко! Ну! Що я не знаю! Багор дай! Багор дай! Багор сюди! Що ви робите? Я не йшла воду! Я йшла в тебе, є вода! Без паніки! Стоять! Нас нічого не горить! Яку воду ти знайшла? Там немає води! Фух! Я зрозумів, просто сьогодні в пожежних... Професійне свято, з чим ми їх і вітаємо, але насправді що так лякати, я вас прошу. Більше нас так не треба. Не лякайте. Сподіваюся, що і ви не злякалися, тому що це була абсолютно учбова тривога. Принаймні сьогодні, друзі, давайте будемо максимально обережними. Не будемо палити в ліжку в стані алкогольного сп'яніння. Не будемо гратися з електроприладами. Електроприладами. Сірниками. Дітям сірників не даємо. Нехай рятувальники, пожежники хоча б один день на рік нормально відпочинуть. Нехай нормально відсвяткують. А, і щоб вони нормально відсвяткували. Не робіть. Але пам'ятаємо, їх номер 101, тому сьогодні можна дзвонити на службу 101, вітати. І хочете, щоб ви дзвонили сьогодні тільки з гарних приводів. Наша служба небезпечна і складна, співається в одній з пісень. Але ця пісня була написана про міліціянтів. Насправді ж то, за рейтингом всесвітнього видання Daily Planet, пожежники займають перше місце серед рейтингу найнебезпечніших професій. Міліціянти насправді ж то тільки на третьому місці. Ми сьогодні в одягу... Перед людьми, які сьогодні прийшли до нас в гості, хочуть зробити великий уклін, тому що ми сидимо в студії декілька хвилин в цьому одязі, і ви собі не уявляєте, це настільки спекотно, а якщо в цьому одязі ще побігати та ще й пожежі тушити, насипи, то я навіть не уявляю, як це. Ну, насправді ж то ми сьогодні можемо тільки уявляти, а в нас в студії дійсно люди, які врятували не одне життя за свою кар'єру. Хтось вже цю кар'єру закінчив, вже пенсіонер, хтось продовжує рятувати подолян. І, але можливо, вони точно зможуть нам розказати, як це все-таки працювати в цих костюмах. Тому можна говорити довго, а краще вже вас познайомити з нашими сьогоднішніми гостями і розпочати спілкування. Тож, знайомтеся, в нас в студії начальник штабу управління пожежної охорони управління МВС в Хмельницькій області з 93-го по 1998 роки, наразі пенсіонер Антон Миколаєвич Прокопчук. Доброго ранку. Доброго ранку. І заступник начальника Центру з питань оперативного реагування ОКЦ територіального управління МНС Хмельницькій області Андрій Миколаєвич Дідор. Доброго ранку. А взагалі чому обрали саме таку професію? Значить, серед багатьох інших? Я вибрав таку професію? Ну, я вам скажу, мені за цю професію розказав мого батька, родич, такий полудьоний був. Він розказав за цю професію, він в Летичеві працював вже в пожежній охороні. І так я після школи закінчив 10 класів, поїхав в Львівське пожежно-технічне училище, тоді набирали. Ну, не думав, що поступлю, але вийшло так, що поступив. Андрій Миколаївич, поступив, 3 роки провчився там, ну і попав в Хмельницький, а тут вже... Ви з фільму побачили про рятувальників, пожежників чи ні? З фільму, в мене також в родині дядько мій також працював в пожежній охороні. Ну, подобалося, приходив до нього в частину, спілкувався, дивився, як на пожежно-технічне озброєння, яке знаходиться в машині, дивився безпосередньо на самій автомобілі, школи на екскурсії ходили, сподобалося, та й вирішив спробувати також в Львівське пожежно-технічне училище. До речі, з приводу сирени і одягання, ну, я так розумію, що ви ж не ходите по базі в бойовому одязі, так він називається? Ні, сьогоднішній день ні. Тобто безпосередньо перед виїздом на пожежу бойовий одяг вдягається. В нас є відео, як вдягають саме ось цю верхню частину бойового одягу. Давайте подивимося. Ми не знаємо, чи це з України відео, тому хочете вашу думку, чи дійсно в нас, так, рятувальники-пожежники вдягають, ну, я називаю це фуфайка, але це бойовий одяг, насправді ж то. Ну, мені важко звикнути до термінології, теж зрозумійте. Ось. Винц, дуже швидко і все. Потім цей мужчина розповідає, що вже в машині продовжують, закінчують.
застібати його. Укомплектовується, так. У нас так само це відбувається? Да, у нас збір і виїзд по сигналу тривоги безпосередньо пожежно-рятувальний підрозділ тривається, це одна хвилина. Тобто пожежний має так вдягнути бойовий одяг спорядження, сісти в бойовий автомобіль і виїхати безпосередньо за сигналом тривоги. Так само вдівається, ну, деякі зміни є, я не побачив, що людина вдіває ще безпосередньо штани. У нас вдіваються штани, у нас вдіваються куртка, каска. Тоді людина вже сідає безпосередньо в пожежно-рятувальному автомобілі і виїжджає на пожежу. Але взагалі, наскільки я розумію, у вас є різні різновиди, так, бойового одягу? Так, є різний бойовий одяг. Безпосередньо на ту чи іншу яку надзвичайну ситуацію чи ліквідацію надзвичайної ситуації ми виїжджаємо. Но на рядові пожежі, ну як і пожежі, які виникають в повсякденному житті нас, ми виїжджаємо в такому бойовому одягу. Якщо якась складна пожежа, там де велика температура, у нас є тепловідбивні костюми, якщо якась хімічно небезпечна речовина виникає там на пожежі, там необхідно застосовувати інші костюми, в яких можна працювати при тих чи інших речовинах. Тобто, ну, якщо, не дай Боже, заправка горить, ви в цьому поїдете чи в тому з теплою? Ми виїжджаємо в цьому бойовому одязі, безпосередньо потім вдіваємо там тепловідбивні костюми. Тобто орієнтуєтесь вже на місці? Да, нам як переїхати безпосередньо на пожежу, нам треба подивитися, вирішальний напрямок приділити, да, нам треба подивитися, що там сталося, і які сили і засоби, безпосередньо яку техніку, і що там треба, що застосовувати для того, щоб ліквідувати. Антон Миколаївич, можливо, ви пам'ятаєте, коли ви були пожежником, найчастіша причина загорянь, яка була? Ну, найчастіша причина – це неосторожність людей. Це перші причини пожеж. Ну, з електрикою пов'язано, бітовими приладами, ну, куріння. Ну, це основні такі причини, які практично, ну, десь процентів 80, може, 90%. А зараз які? Причини, можна сказати, що не помінялися. Тобто, велике навантаження на електромережу йде, так само коротке замкнення електромережі, тобто виникає пожежі, дитячі пустощі з вогнем виникають, виникає куріння в нетверезому стані безпосередньо, що там в житловому будинку може бути. І так, тобто, причини не помінялися, тобто, так і ми виїжджаємо на ці всі. Ну, а взагалі, як повинна реагувати людина, якщо, наприклад, сталося загорання проводки? Ну, поки ми чекаємо вас, наших рятувальників, що ми маємо робити в першу чергу? Треба позвонити на 101. А поки телефонуємо. Я просто з дівчатами говорив, вони кажуть, що, біжу в душ, набираю води, заливаю. Ні, в якому разі. Проводку ні в якому разі. Водою гасити не можна, ні в якому разі. Ні, тобто треба відключити спочатку в кожній квартирі, є рубільник, треба відключити рубільник, треба позвонити на службу 101. Безпосередньо вийти на свіже повітря, якщо там вже велика задимленість, тобто не стояти, не квартирі, не дихати тими гручими газами. Теж піднімати, так, і, ну, і в будь-якому випадку треба позвонити на номер 101, щоб все-таки рятувальники приїхали, перевірили будівлю. Там вже ми своїми служби взаємодіями залучаємо в таких випадках, там і енергослужбу. І... Чи ми опитування проводили, що люди казали, що треба взяти якусь тканину таку міцну? І накрити хоча б це. Покривало чи щось такого. Типу. Ну, ще можна потанцювати на ньому. Давайте так, є різні там, допустимо, там загоряння, да, електропроводка. Якщо у вас електропроводка десь безпосередньо, там проводка до комп'ютера, щось на землі, то да, відключити. Там, якщо вже загорілося, є відкритий вогонь, є цупкі тканини. У нас вони також є на пожежно-рятувальних підрозділах, це кошма називається. І накриваємо безпосередньо, що якщо невеликий обсяг там пожежі. А якщо це саме, у вас нічого такого немає, то щоб додатково вже горить і не кидати якусь там свій кофточку синтетичну, да, чи ще щось, то лучше не лізти до цього всього, просто відключити це саме, рубільник відключити і викликати 101. А ще хотіла дізнатися, а от методи гасіння пожежі, от в минулому якби столітті, в 20-му і в 21-му, як сильно вони змінилися? Чи є якісь різновиди? Що змінилося за цей період часу? Різниці практично немає, ну то що оснащення зараз набагато краще, тому що є час. А те, що колись тушили і зараз, то практично я не бачу різниці. То, що техніка зараз більш-менш новіша, ну, особовий склад підготовлений, то і тоді підготовили теж так же. Теж були навчальні заклади, які готовили пожежних і рядових, і офіцерський склад. Я не бачу цього.
різниці? На сьогоднішній день у нас просто дійсно насамперед змінилося оснащення пожежно-рятувальних підрозділів. У нас набагато зараз пожежні автомобілі оснащені аварійно-рятувальним обладнанням, тобто всякі бензорези, пневматичні ножниці, гідравлічні інструменти різні. В великих містах, допустим, в місті Хмельницькому у нас є на базі Татри автодрабина, 60-метрова, де ми можемо... До речі, запитував, до якого поверху максимально може дістати пожежник? Ну, 16-поверхові будинки, які у нас є в Хмельницькому, до... Точно дістаються. До 16-поверхові. А нам більше не треба. Так, в принципі, тобто забезпечення трошки зараз набагато краще, ніж було раніше. Ну і підготовка, що минулому людей підготовили так само, що ми займаємося зараз підготовкою особового складу, по тій причині, що самі бачите зараз... розвивається багато пластику, оздоблення там і будівель йде в пластику, інших хімічних, таких хімічних якихось речовинами, да, матеріалами і так далі. При горінні цих матеріалів просто використовується, виходить їдкий дим, можна так сказати, з різними якимись небезпечними хімічними речовинами. Тобто люди мають бути готові до цих всіх питань, щоб... По-перше, хочеться, щоб вас сьогодні всі привітали з професійним святом. Вітаємо з цим. Хочеться, щоб люди, яких ви врятували, яким допомагали, подивилися сьогодні вас в ефірі і обов'язково згадали. Нехай не подзвонили, тому що я розумію, що ви не залишаєте свої візитівки, можливо, на пожежах, але щоб просто згадали і, можливо, подякували вам ще раз самі про себе. Впевнений, що вони вам безмежно вдячні. Дякую, так само і ми вдячні безпеку вам за те, що завітали до нас на ефір. Світ прекрасний і добре, що є люди, які рятують його від зникнення. Світ прекрасний. Давайте насолоджуватися ним.